Відтепер навантаження на ділянку виїзд з митної території України зменшиться. Адже на КПП Чоп-Загон, що на кордоні з Угорщиною, відбулася урочиста церемонія передачі нового мобільного рентгенівського сканера «Рапіскан». Придбаний він за європейські гранти у рамках ініціативи «Україна-ЄС. Шляхи солідарності». Це технічне чудове рішення. Машина працює за лазерним лучом, скажімо так, за лазерним променем, і вона автоматично підрулює, якщо можна так сказати, по цим щиткам, що ви там бачите в кінці і в началі зони сканування. Тому вона працює без водія, це ще краще, тому що додаткова посадова особа може займатися аналізом зображення, а не займатися рухом вантажівки. Використання мобільного сканеру дозволить митникам не лише оперативно здійснювати митні формальності, а й прискорити рух зовнішньоторгівельних вантажів. Придбання для митниці сучасного сканера «Рапіскан» вартістю 2,5 мільйонів євро. При початку війни ми звернулися до всіх донорів євроделегації, американців, можливості оснащення засобів митного контролю технічними пунктів пропуску. Тривалий процес йшов по погодження, підбиралися вимоги, формувалися потреби. Наразі перша ластівка ми отримали. Це дійсно система, яка пройшла попередні випробування, відповідає всім нормам, які ми замовляли. Зараз іде процес оформлення, і ми будемо подальшими використовувати під час щоденного митного оформлення на цьому пункті пропуску. Ми відвідали прикордонний пункт пропуску тут, а також станцію для тренінгу в ЧОПі. Цей сканер застосовувався, зокрема, для того, щоб покращити експорт з України до Євросоюзу. Це важливо, тому що тепер Україні потрібно збільшити здобуток. Саме тому ми маємо такі програми, як «Шляхи солідарності», а також інші програми Євросоюзу, які підтримують Україну вже більше ніж на 400 мільйонів євро. Для реконструкції прикордонних пунктів пропуску, а також іншого приладдя на кордоні. Завдяки роботі нового сканера митники ефективніше протидіятимуть митним правопорушенням і контрабанді, розвиватимуть інформаційні технології, швидше оформлятимуть експортно-імпортні вантажі. Через проєкт, який фінансується Європейським Союзом, ми імплементуємо інтегроване управління кордонами. У нас головним чином ми співпрацюємо з Державною митною службою, з Державною прикордонною службою. Так само ми маємо відносини з Верховною Радою. І хотілося б сказати, що в сфері наших інтересів не тільки якби і закупівлі, та і потрібні обладнання, а так само ще і людський ресурс, тобто також розвиток людських можливостей. Цей сканер, він буде працювати саме тут, на митному посту Тиса. В першу чергу він буде покривати ділянку виїзду з кордону, яка зараз за моїми плечима. В першу чергу його завдання – зменшити навантаження на ділянку в'їзду, де є один єдиний сканер, і прискорити таким чином процес митного оформлення, оскільки ми застосовували той єдиний сканер як для сканування вантажів на виїзд, так і для сканування вантажів на в'їзд. На даному пункті пропуску для того, щоб забезпечити 100% сканування всіх транспортних засобів, які проходять, ми фізично не зможемо цього зробити, тому що потрібна і територія, і місце, де ставити такі сканери мобільні. Відповідно, вони з цим сканером ми зможемо десь покривати близько 50% руху, не більше 50% руху. А на інших пунктах пропуску нам потрібен такий самий сканер на Ужгород, нам потрібен щонайменше один такий сканер на Дяково. Оскільки там взагалі немає жодного, на Ужгороді є так само, як і тут, один стаціонарний на в'їзд в країну, який також покриває там від 20 до 40% транспорту, який слідує на в'їзд.